и начала оформляти майно, яке знаходиться на їхній території, вони зрозуміли, що ті кошти, які вони отримують на свої бюджети, вони повинні якісно використовувати. Тобто ці проєкти, вони повинні бути не проєктами, знаєте, такого проїдання цих коштів. Це повинні бути проєкти розвитку. Тому що кожна громада якась прийшла, керівники громад, які були обрані, і почали роботу в цих громадах, вони з величезними повноваженнями отримали величезну відповідальність. Тобто кошти, які вони отримують, вони повинні спрямувати на розвиток інфраструктури, на розвиток медицини, на розвиток проєктів, пов'язаних з енергоефективністю. У 2016 році всі об'єднані громади отримали субвенцію з державного бюджету. Кожна громада в розмірі цієї субвенції підготувала відповідні проєкти. Ці проєкти були затверджені як на рівні обласної адміністрації, так і на рівні Міністерства регіонального розвитку. І всі об'єднані громади отримали відповідні кошти. Також, окрім того, що об'єднані громади отримали додаткові кошти в бюджет, вони ще отримали кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Тобто кожна громада готувала проєкти. Ці проєкти пов'язані були абсолютно різноманітні напрямки. Це фінансування могло бути освітлення на їхніх територіях. Це водогони, це техніка, шкільні автобуси, дороги. Тобто ну, абсолютно різні проєкти, які громади вважали, що вони конче необхідні сьогодні для того, щоб права підтримувати на своїх територіях, які ми підтримували і підтримували саме Міністерство регіонального розвитку. Вони були підтримані і об'єднані громади ці кошти отримали. Тобто, як сьогодні у нас на зустрічі казала Олександра Іванівна Шереметьєва, я вважаю, що це, знаєте, найкращий приклад, не буду вважати інше, а один з найкращих приклад керівників об'єднаної громади, то не треба боятися цього. Треба включатися в роботу і працювати. Треба слухати, треба вчитися. Тому я вважаю, що у нас на території Полтавської області ті громади, які працюють, вони можуть отримати досвід одна новостворена громада, отримати досвід у тої громади, яка вже існує. До кінця року планується ще 9 громад створитися на території Полтавської області. Ми подаємо завтра зміни до перспективного плану на сесії обласної ради. Тому вважаю, що процес централізації на теренах Полтавської області триває, що ми в форматі, до речі, хочу сказати, що після того, як був проголосований, підписаний закон про добровільне об'єднання громад, була затверджена методика Кабінету міністрів. Це два основних закони, які були прийняті. А також був прийнятий закон про роботу по угоді про співробітництво громад. Так. І дуже велику підтримку ми отримали від наших партнерів Міжнародної технічної допомоги організації ГІС, яка дуже багато приклала зусиль для того, щоб пояснити, як повинні працювати ці угоди, як вони працюють в Німеччині. Вони запрошували представників адміністрації, вони запрошували представників сільських рад, вони запрошували представників об'єднаних громад для того, щоб пояснити, як ці угоди працюють в Німеччині.
як вони в подальшому будуть вирішувати проблеми деяких громад, коли розпочнуть працювати ті комунальні підприємства, які будуть створені на базі цих угод. І хочу сказати, що на сьогоднішній день Полтавська область займає перше місце по кількості таких угод. Тому, знаєте, ще хочу сказати, що у нас непогано триває процес і по об'єднанню громад, і по заключенню угод між муніципальним співробітництвом. Але я хочу сказати, що тут можна, знаєте, по-разному імплементувати цифри і казати, що кількість – це дуже добре, але яка ж там якість? Я вам хочу сказати, що коли ми все це створили, і коли приїхала німецька делегація для того, щоб подивитися і поінспектувати разом з комітетом Верховної Ради по містобудуванню, то ця комісія поїхала і подивилася один, перший, другий, третій проєкт. Сказали, що все дуже на якісному рівні, що все, що було задекларовано, все зроблено. Тобто, приклад такий добрий і треба далі рухатися в цьому напрямку. Так що це в двох словах.